нашого ефіру Олександра Лазарєва, політолога, і Дмитра Корчинського, громадського діяча. Панове, доброго дня. Вітаю. Олександре, та я хотіла до вас питання поставити. Як ви бачите, як політолог, рішення, яке було оприлюднене РНБО президентом, на підставі яких порушень могло би бути і чому воно викликало такий резонанс як з одного боку, так і з іншого? Уважаемые друзья, да, знаете, в 20-й век, 30-е годы, потом 40-е, и такой институт «Враг народа». Помните, да, при Сталине была такая вещь. Mm-hmm. То есть им клеймили всех, кому ни попадя, не предоставляли никаких доказательств, сразу наказание. Честно говоря, то, что произошло с телеканалами, да, и с представителем массовой информации, мне очень сильно это напоминает, потому что ситуация аналогичная. Не было расследования, не было судового решения, было принято решение политическое, было принято решение на СНБО, подписал его президент Украины. Это элемент политической борьбы с оппонентами. Страдают средства массовой информации, страдают зрители, которые хотел бы получать информацию из этих источников. А пришить кому-то антиукраинскость в наше время, поверьте мне, могут любому телеканалу просто иметь на это желание необходимое. Это политическое давление. И теперь до пана Дмитра. Дмитра, я перепрошую, хотела запитати. Пане Дмитре, а насправді, от ми сьогодні намагалися розбиратися, от ту риторику, яка, можливо, не подобається певній частині суспільства, а давайте нагадаємо, що ми ж таки в демократичній країні живемо, ну, як ми заявляємо, принаймні, так? А вона лунала на тих телеканалах, про які ми зараз говоримо, не один рік і навіть не тільки за каденції президента Зеленського, але жодних претензій, як з боку СБУ, по конкретиці з такими радикальними рішеннями не було. То що ж, пане Дмитре, стало каталізатором зараз, що таке радикальне рішення навіть без оприлюднення конкретних доказів? Тобто нам обіцяють, що треба довести, показати і доказати. Тобто в пріоритеті спочатку показувати, а потім закривати, чи ні? Думаю, що треба, по-перше, треба закривати одразу, і будь-хто хоча б 15 хвилин дивився ефір будь-якого з цих трьох телеканалів, бачив, що це рупори московської пропаганди, їх треба негайно закрити. Давайте не будемо забувати, що на окупованих територіях закриті всі українські телеканали, політичні інституції, розстріляні українські діячі і сидять в тюрмах тих, хто буде хоч трошки симпатизує Україні. Давайте не будемо забувати, що Медведчук і вся ця камарилія, яка навколо нього, які так ратують за дружбу з Росією і служать Росії, а в самій Росії не існує вільних засобів масової інформації. Всі розігнані, всі посаджені в тюрму, поліція арештовує тисячами людей, б'є їх на вулицях і так далі. Тобто, якщо у нас тут вони побачили трошки Росії, то вони мали би навпаки бути дуже задоволені, тому що от нарешті у нас тут починає відбуватися так, як любить їм Росія. Але насправді те, що раніше не прикривалися ті канали, це було огідно і це було блюзнірство. Це виникало просто із слабкості влади і з-за того, що Захід тиснув на українську владу і не давав їй можливості прикрити ці телеканали. Але Путін і його союзники, сателіти в Україні, його агентура в Україні, навіть із такої поміркованої людини, із такого, скажімо, поміркованого ватника, як Зеленський, за півтора року зуміли зробити ледь не українського націоналіста. І він в ряди годи, коли змінилася політична обстановка на Заході, наважився зробити перший нормальний крок в боротьбі з московською агентурою, московською пропагандою в Україні. В цьому його потрібно підтримати. Пане Олександре, на вашу думку, так, ми ж просто чекаємо, що це все має бути підтверджено конкретними доказами і конкретними фактами, бо, як ми розуміємо, якщо учасники цього процесу, скажімо так, будуть подавати позови як в українські суди, то європейські, то можуть бути неприємні наслідки для нас, для всіх, тому що відшкодовувати збитки і відшкодовувати там, як це називається, моральні збитки і фінансові, ми будемо всі разом. Тож, пане Лазарєв, як ви бачите, чи є в нас такий ризик зараз? Є такий ризик. Ну, ви ж тільки що слышали, що уважаемый Дмитрий сказав. А зачем что-то доказывать? Это рупоры Кремля, так ж удобно, правда? Можно ничего не доказывать.
Завтра прийдут кому-то домой и скажут: слушай, ты рупор Кремля, дай квартиру. И отнимут ее. А потом скажут: у нас есть доказательства, но мы обнародовать их не будем. Это так, для нас, для внутреннего пользования. Понимаете, во что мы скатываемся? Правильно он сказал, чуть-чуть России. Только даже в той же России, а мы в Европу, хочу напомнить, стремимся, а не в Россию, и не в Советский Союз, и не в Северную Корею, а в Европу. Так в той России существует «Дождь» и «Эхо Москвы», оппозиционные каналы. Ну это ладно, это так, для, просто для своего. Касательно того, что происходит в Украине, мы можем еще наразиться на санкции от наших европейских партнеров, потому что ну, здесь же реально антиправовые решения. Кстати, европейские страны вводят санкции даже, например, за преследование одного или какого-то там двух-трех журналистов. Понимаете? А тут фактически ликвидация целых трех медиа. Это раз. Два. Это доказывает тот факт, что несколько дней назад ведущая европейская СМИ опубликовала материал о преследовании Шария, в котором говорится, что власть давит на оппозицию, преследует и использует, кстати, праворадикальные элементы для этого давления. Это все завязано. И то, что сейчас Корчинский говорит, что президент Зеленский стал националистом, это не прямо, конечно, но косвенно указывает на подобные вещи и доказывает их. Мне бы не хотелось, чтобы так было. Я понимаю, что есть политическая борьба, да, если к классику обратиться, то цель оправдывает средства, и все средства хороши. Но, уважаемые друзья, 21 век на улице. Давайте жить в правовом государстве. Давайте по букве закона, если есть какие-то доказательства о пророссийскости тех или иных каналов, пожалуйста, с документами в суд, и пускай суд выносит решение, и только по решению суда уже можно предпринимать какие-то действия. А то я вам честно говорю, сегодня это три телеканала News One, 112 ЗИК. А завтра они скажут, что еще какой-то телеканал пророссийский, либо просто антиукраинский, организация какая-то. И тоже закроют. Это все ведет к узурпации власти и тоталитаризму. Пане Дмитре, от ви знаєте, сьогодні пролунала така цікава інша думка, наприклад, що було б ну, от, з нашими правоохоронними органами, з заявами, якщо б, наприклад, така ж дзеркальна ситуація, приїжджають активісти зі Сходу України і починають блокувати телеканали, які, на думку патріотів є проукраїнські з проукраїнською риторикою, адже вони теж невдоволені, можливо, тим, що лунає там на екранах. Яка була б реакція у влади, у правоохоронних органів, у патріотів? І інше питання, чи можете ви визначитися, пане Дмитре, ми живемо в демократичній країні, якщо так, то тут є і має бути принцип толерантності один до одного, незважаючи на думку, якщо вона не суперечить закону і правам людини. Як ви можете от прокоментувати таку можливість? Сьогодні поліція заарештувала 5 чоловік на акції по пікетуванню телеканалу «Наш». І поліції там було нагнано, що захищати гей-парад. От я от ніколи більше не бачив поліції. Тобто поліція реально захищає свободу слова навіть таких ватних помийок, як телеканал «Наш». Серед заарештованих є активісти «Братства», це моєї організації. І арештовувалися вони дуже жорстко. Тобто у нас поліція і держава захищають свободу слова навіть всупереч національним інтересам. Всі оці от речі про демократію, у нас зверхдемократична держава. Так можна продовжити логіку ватників. Сказати, що коли наш боєць на фронті стріляє в, скажімо, московського найманця, а чи було рішення суду по конкретно цьому московському найманцю? А чи був позов в суд проти цього конкретного московського найманця? Може, не треба в нього стріляти, в цього московського найманця, поза як ми демократична держава, і треба дати їм можливість окупувати Україну до Львова? Ми в воюючій країні. У нас демократична країна, яка перебуває у стані війни, і вона повинна захищати себе. Дуже, чи всі, хто не полінувався, мають дуже чіткі відомості про діяльність Медведчука, Козака і всіх опозиційників. Це агентурна діяльність на ворога. А от тут я зараз продовжу вашу ж думку і скажу, а чому ж тоді влаштовувати самосуд, а не йти до будівлі Медведчука, не вимагати санкцій на Медведчука, не йти до будинку Бондаренко, Лука, Шпортнова і всіх, хто є гостями цього телеканалу, а йти безпосередньо до телеканалу, де просто співробітники, які не вирішують, чи закривати двері на каналі, чи не закривати. От я не розумію логіки вашої, пане Дмитре. Ні, це
не просто співробітники, це... А хто? Агентура? Це солдати інформаційної війни. Так. Ні, те, ну, що їм наплювати, те, що вони роблять це за гроші, що вони є хлопцями і дівчатами легкої поведінки, але тим не менше вони є солдатами інформаційної війни. Ніякої об'єктивності там немає. Це їх совість, це їх вибір. Але я не розумію, якщо ви хочете дійсно добитися справедливості і канал, який порушує норми закону України, то треба йти до власника або того, хто диктує редакційну політику, чи ні? Поза сумнівом, що доберемося і до власника в цьому свій час. Але в першу чергу треба вирвати у нього можливість захищатися. Захищаються вони не тільки через продажні суди. А ви ж розумієте, що через суд в цій країні нічого не може вирішити навіть президент. Ми це бачили по Конституційному суду. Тому що жодна людина в країні не вірить в чесність судів. І тому казати, що треба йти в суд зі справами проти ватників, це облуда. Тому що суди куплені ватниками, зрозуміло. І ватники платять за це. Я вас почула, так. А ми не можемо за це платити. Зрозуміло. Пане Олександре, боротьба є боротьба. Так. Я зрозуміла. Пане Олександре, а на вашу думку, а чому влада, дійсно представники правоохоронних структур, не реагують саме на першу особу, які дотичні безпосередньо з їх же заяв, до створення пропагандистської картинки на наших телеекранах, а йдуть до... Ну, до Козака, давайте так, він народний депутат, да, дійдуть до виконавців, скажімо так, а не замовників. Я от простою мовою скажу. Чого реакції немає більш на вищому щаблі? Уважаемые друзі, я опять же возвращаю вас в правовую плоскость. Прежде чем говорить о какой-то пропагандистской картинке, необходимо решение суда и определенно доказательство, что это пропагандистская картинка. Этому пропагандистская картинка можно назвать все, что угодно. Необходимо вникать в этимологию, в определение. Суд должен вынести решение. И тогда каждый человек с чистой совестью сможет назвать тот или иной телеканал пропагандистским, если будет решение суда на это. А самосуд устраивает. Ну, знаете, ну тогда мы будем Сомали, мы не будем Украиной, никогда в Европу не попадем. Это раз. Два, здесь Корчинский очень интересно сказал, что мы добираемся и туда. То есть он фактически признал, что действует заодно с офисом президента, или как, я не особо понимаю, да? Очень интересная риторика. И по поводу того, кто агент какой там войны информационной, неинформационной, слушайте, я сейчас вас могу с доказательством, да, условно говоря, на логику, разумеется, не фактажом, а чисто логически сказать, что вы агент Кремля. Это делается очень просто. Условно говоря, Кремль хочет захватить Украину? Хочет, да? Что для этого надо? Нужно ли расколоть общество изнутри? Нужно. То, что вы делаете, объединяет общество? Не объединяет. Вызывает отторжение у другой части общества? Вызывает. Значит, вы работаете на раскол? Работаете на раскол. Работая на раскол, это выгодно Кремлю? Выгодно. Значит, вы работаете на Кремль? Вы понимаете? Это логическая задачка для первоклассника. То есть то, что вы делаете, это чистая манипуляция. Опять же, возвращаю всех в правовое поле. Необходимо доказать в суде, а потом уже закрывать и вешать клише. Пока мы не созреем до этого, здесь никогда Европы не будет. Здесь будет Сомали, Зимбабве, гуляй-поле. Мы дойдем до того, что будет война всех против всех. Необходимо возвращаться в правовые рамки. Украина – правовое государство, так написано в Конституции. Давайте следовать закону и выполнять Конституцию. Нравится, не нравится нам позиция. Идем в суд и доказываем, что мы правы, а они нет. Вот это вот правильно. Так в Европе делается, поэтому и там нормально люди живут. Пане Олександре, дивіться, ви сказали наперед цим, що держава намагається якось опозиціонерів присадити. Але ж дивіться, ну навіть так помінялася влада, була зовсім інакша влада з інакшою риторикою, і вони до вчора дозволяли приходити своїм же депутатам на певні телеканали, про які ми говоримо. Але тепер ми бачимо, ну, от таку реакцію влади. У вас тут не виникає ніяких запитань, що це насправді відбувається? Ну, скажімо так, вибачте, смутні сумніви вас не терзають? К сожалению, не терзают, или к счастью, потому что я понимаю, что произошло. Да, действительно, эти площадки, как и ваша, кстати, площадка тоже, дают возможность высказывать людям свою позицию с разной точки зрения. Да? Вот сейчас в эфире Лазарев и Корчинский. У нас мнение отличается. Но в этом и суть демократии, что я говорю свое мнение,
Дмитрий Карчинский говорит свое мнение, а зритель оценивает, что ему ближе. В этом суть демократии. Также эти площадки давали возможность говорить всем. Там несколько дней назад в студии был я, был Миша Головко со «Свободы», был дальше представитель Камельчук Юрий, представитель «Слуги народа», другие «Слуги народа», ОПЗЖ были. До этого Олег Ляшко, представитель предыдущих политических созывов парламента, ходили на эти телеканалы. Слушайте, ну это площадка для высказывания мнения. Вы пытаетесь переубедить аудиторию в том, что вы правы. Я в том, что я прав. Они в том, что они правы. Это нормально. Это нормальная публичная дискуссия. Но когда «Слуги народа» начали понимать, что публичные дискуссии они проигрывают, причем проигрывают всем политическим лагерям, и что те действия, которые они приняли, например, там в тарифной политике, да, вызывают жуткое отторжение общества, в экономической повестке, когда люди не имеют работы, с коронавирусом и огромнейшее количество проблем, которые есть сейчас в Украине, да, они не имеют контраргументов. И они начали понимать, что растет рейтинг у оппозиционных политических сил. ОПЗЖ, Европейская солидарность. И начали действовать уже по беспределу. Начали закрывать каналы, чтобы оставить пул, а другим показать, да, чтобы неповадно было. Чтобы остался пул либо таких, как они, вот, либо чтобы туда не приглашали людей с другими точками зрения. Поэтому под угрозой сейчас все средства массовой информации, которые хоть как-то пытаются подавать альтернативу. Але ж немає, ви кажете, правових зачіпок, за які можна фактично, ну, будь-який юрист нині говорить, що це порушення законодавства. І влада ж, ну, певно, якісь юристи там є адекватні, які це розуміють, але вони не йдуть на цей крок. Олександре, навіщо тоді такі робить кроки, які можуть дати їм 100 разів ляпаса і понизить рейтинги, а не підвищить те, що ви нині говорите? І електорат уже, можливо, не купиться на такий фальш. Вы правильно подметили, но для того, чтобы это все понимать, необходимо мыслить стратегически. Не мыслят оперативно. То есть они решили, что сиюминутно они сейчас прикроют 3 оппозиционных телеканала, и таким образом у них получится выбить себе какой-то временной люфт, да, в котором они смогут завершить начатое, то, что они там делали. И их, например, там меньше будут критиковать. Нет, это очень глупо. Наоборот, это вызовет отторжение у общества. Потому что вопрос же не в телеканалах. Если бы закрыли канал «Прямой», например, 5-й там канал Петра Порошенко, я бы ровно так же говорила бы, говорю, ребята, какое вы имеете право, если бы ваш канал тронули, либо еще, не дай бог, какой-либо еще телеканал, я ровно так же бы высказывался против этого, потому что у вас должны быть доказательства, с доказательствами в суд. А сказать, у меня есть доказательства, но мы показывать не будем, мы сначала закроем телеканал. Ну мы что, в песочнице, что ли? Это не серьезно, так нельзя. Пане Дмитре, я прошу, що там доводиться чекати, але от ми хочемо вислухати всі точки зору. І зараз я б хотіла додати ще точку зору наших громадян. От ми поцікавилися в киян, що вони думають про закриття телеканалів 112 України ЗІК та NewsOne. І ось що ми почули у відповідь, а потім я б хотіла б ваші коментарі почути. Там їх як-то все равно. А ви дивилися їх? Ні, не дивилась. Це свобода слова. Канал. Те, кто закрывает, он не может. У него нет аргументов, не могут полемизировать, не могут спорить. И поэтому единственное, у них остается закрыть, чтобы никто не слышал. Вот и все. Я просто счастлива. Чему? Ну, я как бы патриотично настроена, и поэтому я все, что касается моей страны, ее безопасности, я... Нейтрально относимся. Вы чула про цю новину? Так. Тобто... У нас немає телевізора вдома, нам байдуже. Та думаю, що це дурниця. Така, та, звісно, не варто. А ще Порошенка не закрили канал. Тут більше вреда приносить. Я підтримую, оскільки це ворожа пропаганда на території України, тому ні. Все, що відбувається не на користь інтересів держави, має... Це потрібно було зробити ще за минулого президентства. Положительно. Ще наш залишився, в принципі, через те, що деякі люди, навіть от головний продюсер наш телеканал сьогодні звільнився саме з тієї причини, що навіть він не витримав того, що там твориться. Тобто, насправді, там залишилися тільки ті люди, які взагалі не мають ніякого сумління, ніякої державної позиції. Вони просто штрих-брехери. Я дуже негативно ставлюся до цього питання, тому що закривати телеканали або якісь інші засоби
засоби масової інформації, це загортувати свободу слова в Україні. А ви дивились ці телеканали, так? Дивилась. Треба було це зробити давно. А ви дивилися? Дивилися. Це про російські канали, і проводили вони політику Росії. Треба було закрити, і Медведчука треба прибрати було давно з України. Позитивно. Чому? Як не скоро? Ну, про російські канали, фінансується з ОРДЛО, ну, це основні причини, я думаю, їх достатньо. А ви дивились? Інколи так. Треба ж знати, що говорять конкуренти нормальних каналів. Насправді я не дуже дивлюсь телевізор, на жаль. Ну, як всі сучасні студенти, люди від 20 років, десь до 30. У мене серед знайомих ніхто не дивиться телебачення, не спостерігає за новинами, тому, в принципі, на мене це жодним чином не вплинуло. Пане Дмитре, от з того, що було сказано, тут різні думки, але ви знаєте, в мене виникло запитання. Як ви думаєте, що легше, закрити канал, який в своїх ефірах видають те, що приємно іноді чути певній частині суспільства, чи все ж таки повністю зламати цю парадигму і не дати можливості чіплятися за причини нашим політикам, аби маніпулювати в своїх ефірах думкою суспільною? Як ви думаєте, що простіше? Пане Дмитре. Так, ну я розумію, що Дмитра Корчинського зараз нема з нами на зв'язку. Олександре, от на вашу думку, от бачите, ну просто дві таких от ідеї, та? Вони не то говорять, тому в нас в Україні стільки багато людей з іншими думками. А чи не варто дійсно ті зміни в ситуацію, якщо ви хочете зробити єдину якусь думку про українську патріотичну, а змініть можливості політикам маніпулювати цим в ефірі. Не давайте їм зробіть так в країні, щоб не було поводу, аби маніпулювати суспільною думкою. З економічних причин там і з інших. От. От ви правильно сказали, дайте можливість людям жити, да? Тобто зарабатувати гроші, мати можливість лічитися, купити медикаменти, жити в нормальній країні, в якій всього достатньо, і людям буде плівати, хто яким мненням маніпулює. Людям же на самом деле нужна соціальна справедливість. Это вона має осязаемые черти, тобто це право на труд, жилище, отдых, медицину, правовую защиту и безопасность. То есть несколько факторов, да, которые действительно интересуют каждого гражданина. А сделать информационное пространство монолитное, да, это тогда уже тоталитарное общество. Тогда можно показывать любой промах власти как благодать. Ну, посмотрите на Северную Корею. Там что, кто-то протестует сильно против власти? Я думаю, нет. А хорошо ли там живуть? Так. Вопрос риторичний, правда? Пане Олександре, зараз, Дмитре, будь ласка, ваша реакція на те, що половина людей казала, що їм все одно, а от інша половина каже, що і так, і так. Нас більшість засобів масової інформації проводить пораженчу пропаганду, а інша половина проводить капітулянську пропаганду. Тобто засоби масової інформації можуть сформувати будь-яку думку у людей. Вони у нас в руках реально олігархів. У нас нема вільних засобів масової інформації. Вони всі комусь належать, і кожен олігарх проводить свою політику. Більшість цих олігархів, на жаль, займають антиукраїнську позицію. Тому думка людей взагалі нічого не важить. Насправді, в воюючій країні, у нас, я хочу нагадати, що у нас частина території окупована, вбито 14 тисяч людей, Москва не збирається зупинятися, вона має плани на окупацію решти території України, і тут потрібно давати відпір якийсь. Тобто треба зміцнювати Збройні Сили і потрібно проводити єдину державну національну пропаганду, яка вся буде працювати на перемогу. Говорити в цей момент, що нам потрібно давати голос ватникам, що нам потрібно, щоб московська агентура тут себе працювала комфортно, щоб вона могла висловлювати свою думку і так далі, це все облуда і це все брехня. Наш ворог централізував всі засоби масової інформації. Тобто він веде цілеспрямовану пропаганду. У себе він витрачає мільярди доларів щорічно на пропаганду в Європі, на пропаганду спрямовану на Україну. І протистояти цьому можна тільки українською пропагандою. Ця от українська пропаганда має ввестися через засоби масової інформації.
І для цього потрібно зробити все, що тільки можна. Не можна дотриматися всіх демократичних норм в країні, яка веде війну. Цього ніде не дотримається. В Сполучених Штатах після того, як була атака на Близнюки і на Пентагон, був прийнятий відповідне законодавство, і вони сильно потіснили права людини в Сполучених Штатах. Зараз там спецслужби мають значно більше можливостей для роботи, для того, щоб протистояти тероризму, навіть не ворожій державі. А над нами нависає величезна ядерна держава, яка хоче і декларує це, і хоче знищити нашу націю, нашу державність і все, що з нами пов'язано. Тобто ми повинні боротися з нею воєнними і пропагандистськими засобами. Я почула вас. Та, пане, дякую, Дмитро Корчинський, громадський діяч Олександр Лазарєв, політолог з іншими думками, з протилежними, але в одному ефірі, за що, в принципі, вдячні, що в нас є можливість ще мати різні думки в ефірах України.